Одна з останніх масштабних пожеж на відкритій території сталася 24 березня в Миргородському районі поблизу села Матяшівка. Тут горіло 15 гектарів лісу. Щоб загасити стихію, рятувальники об'єдналися з лісівниками. До ліквідації даної пожежі було задіяно рятувальники із селища міського типу Шишаки, із села Голово і Великобаченського району. Також до ліквідації даної події залучалися 70 працівників державного підприємства «Миргородський держлісгосп» і також 7 одиниць техніки. Щоб якнайшвидше ліквідувати пожежу та виявити тих, хто її спровокував, лісівники використовують сучасні камери відеоспостереження. Фахівці Полтавського лісгоспу демонструють – така камера дає видимість до 40 кілометрів. Плюс керувати нею можна у ручному режимі. Наблизити чи сфокусувати зображення на потрібній ділянці – теж не проблема. Завдяки цій камері лісівникам вдалося оперативно виїхати на місце іншої пожежі – неподалік дороги державного значення. Крім того, що на цьому місці вогнем знищена природа, це могло призвести до трагічних наслідків, оскільки поряд знаходиться трансформатор, вишка зв'язку та заправна станція. Причиною цього необережне поводження з вогнем людей, а саме тих, хто проїжджає поряд. Поряд проходить автотраса «Київ-Харків». Кожна людина повинна дбати про майбутнє нашої держави в цілому і майбутнє довкілля. Людина, яка спричинила пожежу, може понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Щоб цього уникнути, фахівці радять дотримуватися елементарних правил поведінки. Не кидайте недопалки на землю, особливо там, де є наявна суха підстилка. Не залишайте просякнуті бензином та іншими горючими речовинами ганчірки. А ще закликають не розводити багаття в лісі та не створювати смітники в екосистемах та на прилеглих територіях. Тим більше не підпалювати їх. Якщо ж ви помітили займання, негайно телефонуйте за номером 101.